Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, и он посвящен всем нашим делам с 7 по 10 включительно марта 2024 года. Как всегда, начинаем с агрогороскопа. Хочу сразу предупредить, дни эти нерабочие. За исключением 7 марта. Почему? Потому что у нас 10 ожидается рождение новой луны, новолуние. Ну что ж, давайте рассмотрим по агрогороскопу, что-то мы можем и сделать в этот период. 7 и 8 Луна будет находиться в знаке Водолей. Причем четверг, это у нас 7, здесь еще рабочее время Водолея, и 8 до 11 часов, именно с 11 начинается время Гекаты, поэтому мы можем в Водолее только провести испытание новых сортов овощей и цветов. Это касается только тех, кто занимается селекцией. Остальные могут отдыхать. Дальше рассаду в период Водолея не беспокоим. Цветы и комнатные растения, актуальны зеленые операции, ну и защитные мероприятия от вредителей и болезней. Поливы подкормки Водолея не проводим. В саду зато можно заниматься обрезкой садовых растений, ну, естественно, защитными мероприятиями. То, что получается, кому что нужно, те препараты выбираете. Но в основном это делают сейчас, защищают препаратами на основе минерального масла. Вот эти препараты. Кто-то еще медсодержащими препаратами пользуется. Все это у каждого свой способ и свой подход. Поэтому мы не будем об этом говорить, но вот можно делать вот эти препараты на основе минерального масла, можно использовать и 7 и 8, и в дальнейшие дни мы сейчас будем смотреть и напомним об этом. Зеленые операции 7-8 проводим, собираем урожай для теплых стран и делаем заготовки. Квашение капусты не планируем, настойки и сбор лекарственных трав 7 это хорошее время, а вот 8 только до 11 часов утра и все. Рыбалку в Водолее лучше не планировать, комнатные растения требуют зеленых операций и защиту от вредителей и болезней. Инкубация 7 нет, а вот 8, пожалуйста, гуси и индюки уже можно закладывать яйца на инкубацию. 9 и 10 это время Гекаты и время рождения Луны. Поэтому никаких посевов, никаких посадок не используем и рассаду не беспокоим. Единственное, что, когда умирает Луна и рождается, здесь можно только поливы делать и для цветов, для комнатных растений. Поливы вообще для всех растений подходят, но вот подкормки для умирающего и для рождающегося существа они не нужны. В саду снова же можем, здесь обрезки ни в коем случае уже, а вот защита препаратами на основе минерального масла, это можно делать. Она более мягкая и щадящая. Зеленые операции не проводим, не собираем урожай, не делаем заготовки, не квасим капусту, настойки тоже не готовим и не собираем лекарственные травы. А вот рыбалку можно организовать в это время. А для комнатных овощей будут актуальными поливы, только поливы. Инкубация. 9 у нас гуси и индюки, а вот 10 сюда еще больше добавляется у нас других домашних птиц. Гуси и индюки, последний день завершающий для закладки на инкубацию. И еще можно закладывать яйца таких уток, как украинская, белая, башкирская и пекинская. Как видите, для тех, кто занимается домашней птицей, очень довольно-таки интенсивный период из 7 по 10 марта. Ну, 7 выходной, подготовка, а 8, 9, 10 это очень хорошее время. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» тоже с 7 по 10 марта. Ну, так как это все у нас период перед новолунием, Геката, очень сложный период, никаких новых дел и проектов не начинаем. Покупки крупные, важные, ответственные тоже не планируем и не покупаем. Для печки 7 и 8 здесь должно быть нормально, Водолей. Будьте внимательны, можно стричь волосы и стричь ногти 7, 8 до 11 часов утра. Покраска волос, органика 7 и тоже органика, но только до 11, 8.
Мыть волосы можно эти 2 дня, сауну не планируем, уход за кожей, маски не работает. Очистка кожи у нас практически 7-8 почти завершается. Очищение организма 7 нет, а вот 8 по способу Прадаш. Рукоделие не планируем, водолеи. Для теста чуть-чуть больше жидкости надо. Стирку и уборку можно, если не очень грязные вещи. Ремонтные работы какие-то текущие тоже можно провести в водолее. И проветривать вещи можно только если хорошая погода. Ну вот остался у нас период 9 и 10. Это уже у нас и рождение Луны, но это знак стихии воды. А в стихии воды всегда проблемы с печкой, может быть дым. Не планируем на этот период 9-10 стрижку волос, стрижку ногтей, покраску волос не планируем, и мыть волосы в это время тоже нельзя. Сауну не планируем, а вот уход за кожей, маски будут работать 9 и 10. И завершается цикл очистки кожи 9 утром. И уже вечер и следующий день уже не работают вот эти очистительные различные мероприятия. Очищение организма можно проводить 9-10, пожалуйста. Любые ваши способы, какие вам доступны. Рукоделие хорошо 9-10. Тесто в знаке воды плывет, ведет. А вот стирка и уборка пишу «да» с плюсом, потому что мне нравится это качество именно в знаке рыбы. Если что-то очень грязное, пожалуйста, планируйте на эти дни. Это суббота и воскресенье. Но лучше всего, конечно, делать это чуть раньше. Снова же все зависит от ваших рабочих дней. Но вот качество будет 9 и 10. Но ремонтные работы мы не планируем. И проветривание вещей тоже не планируем на этот период. 9 и 10 марта 2024 года. Важная информация о здоровье. Итак, у нас 7 и 8 марта будет Луна находиться в знаке Водолей. А в это время уязвимы ноги, то есть лодыжки, голеностопные суставы, икры, мышечная система, нервная система, кровообращение, сосуды ног, сердечно-сосудистая система. Могут быть в этот период и часто бывают судороги икроножных мышц, боли по ходу седалищного или бедренного нерва, особенно в области голени, а также беспокоят в этот период тромбофлебиты. При Луне в знаке Водолей нельзя проводить операции на венах и всей кровеносной системе. В это время обостряются болезни варикоз, тромбофлебит, геморрой, нервные болезни. Но вот посмотрите, у нас как раз 7 еще чистый день, еще нет гекаты, и до 11 часов 8 это период, когда можно пойти в стоматологию и заняться зубами. Ну и возможны операции на других органах, кроме названных. Но будьте внимательны, если подвергается опасности вены и кровеносная система, то эту операцию лучше перенести на другой период. 9 и 10 марта 2024 года Луна будет находиться в знаке Рыбы. Это Геката и новолуние. Ну и рыбы тоже имеют свою особенность. В дни нахождения Луны в рыбах уязвимы ступни ног, кровеносная, лимфатическая системы, эпителиальная ткань, система обращения жидкостей. Поэтому 9 и 10 марта нельзя проводить любые операции. Очень уязвимы кровеносная и лимфатическая системы. Любые хирургические операции подвержены усиленному кровотечению. И это, кстати, самое неудачное время для постановки диагнозов, для трактовки сканирования и трактовки самих анализов. Обязательно будут ошибки и искажения. И есть угроза отравления лекарствами и алкоголем. Будьте внимательны к своему питанию. На этом наш выпуск завершен. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик.
Желаем вам успехов во всех ваших делах. Берегите, пожалуйста, себя, своих родных и близких. Очень сложный период новолуния, умирания и рождения нового. Поэтому проведите в спокойной обстановке. Лучше подготовиться к следующему периоду уже, когда у нас родится луна, новая луна, растущая луна. Впереди много будет важных дел, поэтому не утруждайте себя в этот период. Будьте спокойны, миролюбивы. И мы встретимся с вами уже в следующем видео, в новом видео на нашем канале обязательно. Всего вам самого доброго. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений всім справам 7 по 10 березня 2024 року. Час київський. І давайте розглянемо спочатку аграрний гороскоп. Що стосується гороскопу, то у нас тут мало буде справ, тому що ми чекаємо 10-го на народження молодика, новомісяча. Перед новомісячем помирає старий місяць, потім народжується новий. Тому тут у нас дуже мало часу, та ще й знак не сильно добрий, для того, щоб щось зробити. Давайте розглянемо. 7 та 8 місяць буде в знаці Водолій. Можемо 7 та 8 до 11 години ранку. Чому? Тому що після 11 починається вже Геката. Тому з чорним місяцем ми не дружимо, тому що він не дає добрих результатів. Помирає місяць, помирає все, і потім заново народжується. Тому на цей час, після 11 години, нічого не плануємо. І що ми можемо в Водолії зробити? А тільки перевірити нові сорти та овочів та квітів. Це ті, хто займається селекцією. Це для вас просто гарний час. З 7 та 8 до 11 години. Розсада не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини проводимо зелені операції та захисні різні оприскування. Поливи та підживлення не проводимо в знаці Водолій. В саду можемо обрізати садові рослини, будь ласка, будьте уважні, тільки 7-8. І захищаємо рослини препаратами на основі мінеральної олії. Зелені операції проводимо 7-8, збираємо врожай в теплих країнах та робимо заготівлі не тільки з продукції рослинництва, але й тваринництва, птахівництва, риба. Квашення капусти на 7-8 не плануємо. Настоянки готуємо з 7-8 тільки до 11. Збір лікарських рослин 7 та 8 до 11 години ранку. Риболовлю не плануємо. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захисні різні обробки. Інкубація 7-го ні, а от 8-го розпочинається гарний період для закладки яєць, гусей та індиків на інкубацію. Або під квочку, або в інкубатор. Наступний період у нас це 9 та 10. Це вже просто перед новомісячем, перед народженням молодика 9 і 10 саме народження. Тому на цей час ніяких посівів не плануємо, розсаду не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини, їх можна тільки поливати. Тільки поливи. Поливи взагалі для будь-яких рослин тут актуальні, але підживлення не проводимо. Це, знаєте як, вмирає сутність і їй дають щось поїсти, оце підживлення для рослин в цей період. І народжується, і зразу ж її починають кормити чимось таким дорослим. Тому, будь ласка, підживлення ні в якому випадку не використовуємо. В саду ми з вами займалися обрізкою 7-8, а 9-10 ні в якому випадку тут знак стихії води, риби. Тому в будь-якому випадку не використовуємо. Але можна обробляти препаратами на основі мінеральної олії для захисту рослин в саду. Зелені операції не плануємо збір врожаю в теплих країнах, заготівлі не робимо, не квасимо капусту, настоянки не готуємо та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Для кімнатних овочів актуальні тільки поливи, а от інкубація дуже цікаво. 9-го ще гуси та індики, а 10-го закладаємо яйця на інкубацію гусей, індиків, качок таких от української, білої, башкирської та
пекінською. Дуже важливий період для того, щоб отримати гарний вихід пташок. Далі у нас рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з 7 по 10 березня 2024 року. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що це час Гекати, чорний місяць, новомісяча. В цей час ніяких нових справ, ніяких проєктів. Це просто, як казала моя бабуся, це на смерть буде зроблено. То краще не робимо на смерть. До речі, і купувати дорогі речі в цей період не рекомендується. Тому що це теж буде річ, дуже короткий срок існувати і жити, ремонти постійні. Тому почекаємо зростаючого місяця і будемо в наступному випуску вже дивитися, які дні дуже гарні для яких справ. Тепер йдемо в будинок 7 та 8. З грубою з каміном буде все нормально, тут водолій. Можна стригти волосся, стригти нігті з 7, 8 тільки до 11 години ранку. Фарбувати волосся можна у водолії тільки органічними фарбами, причому 7 вся доба, а 8 тільки до 11 години ранку. Мити волосся можна ці 2 дні, сауну не плануємо і догляд за шкірою, маски не працюють. Очищення шкіри продовжуємо ще 2 дні. Очищення організму 7 дні, а 8 прадуш. Спосіб ведичний, будь ласка, можете використовувати. Рукоділля не плануємо, для тіста треба більше рідини. Прання, прибирання можна проводити, але якщо воно не сильно брудне, ті речі не брудні, і для прибирання теж там така, знаєте, потрошечки вологе прибирання, то це можна робити, а якісне трошечки пізніше, зараз ми з вами розглянемо ці дні. Ремонтні роботи можна в водолії зробити, і провітрювання речей при гарній погоді теж. Далі, 9 та 10 березня, місяць в рибах, і тому тут може бути дим. Будьте уважні, груба камінь повинна бути під особливою увагою. Стрижка волосся не плануємо стрижку нігтей, не плануємо фарбування волосся, миття волосся і сауну також не плануємо. Догляд за шкірою, маски починають працювати, це знак стихії води, це 9 та 10 добрий час. Очищення шкіри, будь ласка, завершуємо цикл вранці 9-го. 10-го вже все, цикл завершений 9-го. Очищення організму можна проводити по тим способам, які ви вже для вас звичні. Рукоділля, в рибах гарні справи виходять, навіть в такий час. Тісто пливе, прання і прибирання ось в цей час дуже гарне, якісне буде. Це знак стихії води, і навіть сильно брудні речі, і прибирання таке дуже складне, все це проходить найкраще і ефективніше. Ремонтні роботи не плануємо, та провітрювання речей теж не плануємо на ці дні, на 9 та на 10. Наступна рубрика «Здоров'я». І так, у нас 7 та 8 це знак стихії, повітря водолій, а водолії вразливі – ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. В цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, а також спостерігаються тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі на очах. Загострюються такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. Це вже у нас, як бачите, такий складний час, уже спадаючий місяць, і ви бачите, що можна буде використати для того, щоб сходити в стоматологію. Оце можна буде цю роботу запланувати і виконати. Але будьте дуже уважні, під ударом серцево-судинна система, тому якщо щось надскладне, то перенесіть на інший час. Але якщо все у вас з здоров'ям нормально, то 7 і 8 до 11 години ранку все це можна буде зробити з стоматологією. І з головою теж, якщо якісь проблеми будуть оперативні для частини тіла, яке у нас називається голова, будь ласка, це можна робити.
Наступний знак 9 та 10 – це знак риби. А при місяці в знаці риби вразливі такі органи: ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції. Ось тут не можна ніякі операції. Вразливі дуже кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це дуже несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування та для трактування самих аналізів, завжди помилки. Є загроза для отруєння ліками та алкоголем, бо це риби. І ми вже про це добре знаємо з вами, багато хто вже на досвіді має такі результати. Ну що ж, наш спеціальний випуск завершений. Бажаємо вам успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів. Зустрінемося в наступному новому відео. Бувайте здорові, на все добре!